Оце так новорічний подарунок мені влаштувала стоматологічна компанія. Можете написати якусь пораду? Я навіть не знаю, чим себе потішити навіть. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Доброго раночку всім, чи доброго дня, не знаю, як правильно, який у вас, який час доби ви дивитеся це відео. Поїду зараз до стоматолога. З того попереднього відео, яке ви дивилися, мені зателефонувала жіночка з стоматологічної клініки і сказала, що запише, є можливість на 30 число чи на 31. Відповідно, я попросив, щоб записали мене на 30 число до стоматолога, який говорить англійською. На 31 була запис на до стоматолога, який говорить російською. Ну, зараз сходимо, знаємо, що покривається чеською страховкою, а за що потрібно буде заплатити, бо в мене трохи пломба відломилася, і таким чином потрібно дуже срочно сходити до стоматолога. Клініка, в яку я йду, називається Magic Smile. Після мого візиту я поділюся своїм фідбеком про неї, тому що наразі в мене було три варіанти, куди сходити. Дві клініки з них були порекомендовані, і одна клініка була попередня, в яку я вже ходив. Але в двох з трьох мені не перетелефонували, тому що я до них телефонував, а тільки з однієї мені зателефонували. Чому я порахував так, одна клініка? Тому що чехи так рахують. Вони рахують один, і два, і три, і так далі. Тобто в них відрахунок починається з великого пальця. Щоб ви так знали вам на замітку. Якщо ви будете в Чехії, захочете зіграти роль свого, то знайте такий трюк маленький. Доїхав я за 20 хвилин. В принципі, це дуже швидко. І транспорт в Чехії, ну, в Празі дуже хороший. Дуже добре розвинута транспортна система. І за годину можна дістатися в будь-який куточок Праги. Чому я вирішив з вами поділитися цією інформацією? Тому що подивився одне відео ось цього хлопця. І він дуже гарно пояснив, чому, в принципі, потрібно знімати все навкруг себе. І взагалі, якщо ти вже хочеш бути якимсь там влогером, то почни знімати хоч щось взагалі. І глядачі вже будуть вирішувати, чи цікава ця тема, чи не цікава. Тому що є один з планів на наступний рік – перебороти такий свій страх якоїсь публічності і навчитися знімати на публіці, тому що люди так ще не зовсім нормально реагують, коли ти з камерою, і вони так трохи дивляться на тебе, як начебто ти, не знаю, якийсь голий, коротше, ходиш. От. Тому я захотів поділитися з вами цією інформацією. І коли мені телефонувала жіночка з клініки, вона запитала, чи я записаний в якогось лікаря, чи ні. Ну, мається на увазі, чи я є на обліку в якогось лікаря, чи ні. Тому що в Чехії, наскільки я знаю, така система, що якщо ти прийшов до якогось лікаря, то ти повинен в нього бути на обліку десь приблизно 3 місяці, після чого ти можеш його змінити. От, тому якщо ви прийшли до якогось терапевта чи до стоматолога, то ви маєте до нього ходити на якийсь такий, ну, якби стати його клієнтом і ходити до нього. Тому я був приблизно 1,5 роки тому у стоматолога, і мені робили панорамний знімок, і якісь базові речі входять в страховку, це ми зараз знаємо, що туди входить. А за все інше приходиться платити окремо вже, там, за пломби і тому подібне. Тому якраз вона запитала це, я сказав, що я був десь приблизно 1,5 роки тому, і вона сказала, добре, тоді ми зробимо всі там панорамні знімки, все знову, і для того, щоб лікар знав, який в мене стан зубів взагалі, і що потрібно там трошки полагодити, чи як. Приїхав я на Карлова на місці, десь тут знаходиться ця клініка Magic Smile, зараз я її знайду, і буду заходити всередину, а там побачимо, що мені скажуть. Насправді я записаний на 11-ту, зараз 10:35, прийдеться трошки почекати. Ну що ж, друзі, я вийшов. Не можу сказати, що я задоволений, геть не можу, тому що зуби дуже сильно запущені взагалі. Хоч нічого і не відчувається, в принципі, ніяке біль, ну тільки в одному місці біль відчувається трошки, але там із-за того, що запалення, і трошки болить тут вгорі. От, зробили рентген. Всі рентгени, весь огляд покрився медицинською страховкою. А за все інше потрібно буде заплатити. Я нічого
не зробив, мені нічого лікарі не зробили ще. Сказали, що потрібно лікувати шостий зуб, там, де якраз відкололася пломба. Сказали, що при лікуванні, коли видаляли нерва, там лишився інструмент і запалення всередині каналу, його потрібно лікувати під мікроскопом. І, відповідно, гарантії 100% ніхто не дає, але можна спробувати. Ось так, сказали, десь 8-12 тисяч буде коштувати це лікування. Ну і дуже багато зубів, де потрібні ще коронки, де потрібно ще багато що лікувати. Майже всі зуби на світі. Тому це буде дуже цікавий влог про стоматологію. Якщо цікаво, то можете написати якусь пораду. Я навіть не знаю, чим себе потішити навіть. Якщо ви будь-яким чином хочете посприяти виходу відео і розширити круг тем і взагалі підтримати нас, у нас з'явився Patreon. Для тих, хто не знає, це платформа, на якій ти можеш підтримати якимсь донатом місячним будь-кого, кого вважаєш за потрібним, і отримати щось за це. Оце так новорічний подарунок мені влаштувала стоматологічна компанія. Буду лікуватися. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen.